Житловий комплекс «Діброва парк». Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Пане Тарасе, для вас став сюрпризом візит Остіна? Чи це така планована подія, яка лягає в логіку розвитку ситуації? Ну, він вже до цього приїжджав в Київ, тому сподіваюся, що це вже обговорення конкретних робочих питань з Міністерством оборони, Залужним в тому числі. І сподіваюся, що ми побачимо вже результати на полі бою досить швидко, принаймні. Зараз, наскільки я бачу, є питання там передачі авіації. Сподіваюся, що ці процеси будуть прискорені. Угу. Можуть бути прискорені навіть порівняно з прогнозами. Тобто про авіацію йшлося, що навесні, і спеціалісти кажуть, що це може бути квітень, наприклад, за розрахунками. Швидше? Ну, дивіться, раніше, наприклад, були повідомлення, що Абрамси у нас були. На початку року, так, Абрамси вже з'явилися, небагато, але з'явилися. Тобто йде обкатка, вони дивляться, як це воно працює. Те саме стосується атакамсів. Вони були, не були, раптом з'явилися. І судячи з те, що я чую, американці задоволені, як вони використовуються. Тобто вони бачать результати, вони бачать ефективність, і відповідно існує ймовірність, що тут буде розширення, сподіваюся, що так воно буде, ну і так далі, і так далі. Угу. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, от те, що саме міністр оборони прибуває наразі, ви говорите, що тут зміст і необхідне, це пряма розмова, але сам він каже, що Сполучені Штати, важливе повідомлення, Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати. Тобто сам Остін акцентує на політичному змісті, на політичному жесті. Остін – глава Пентагону. Сполучені Штати не можуть домовитися на рівні парламенту свого, буде чи не буде допомога. В руках Пентагону, наскільки я розумію, лишаються останні мільярди з того, що було виділено Україні. І в масштабах витрат, які зараз мають сили оборони, це не надто велика сума. Це такий жест підтримки. Це предметна розмова, це політичний сигнал. Ну, політики вже приїжджали, тепер і він має приїхати. Ну, дивіться, сам особисто Остін прихильник розширення підтримки допомоги Україні. Він виступав на слухання в Сенаті. Він зробив все, що можливо. Далі це тільки політичне рішення, тому що військові і в Сполучених Штатах, і всіх інших, це є частина державної машини. Він висловив свою позицію, зробив все, що можливо, а далі це питання Конгресу, який повинен там вже вирішувати питання фінансування в тому числі. Але я взагалі вважаю, що українці повинні поміняти взагалі ставлення до західної допомоги. Ми повинні взагалі виходити. Чути мене? Я попрошу вас повторити останнє речення, тому що трішечки випав зв'язок, і боюсь, щоб ми не втратили думку. Ми повинні, в першу чергу, ставитись до західної допомоги як бонусу до того, що Україна сама робить. Так? Знаєте, як оце було, нещодавно читав репортаж, як приїжджала Прицкер, так, ну, зі Сполучених Штатів Америки, яка там відповідальна за Байдена, за Україну. От вона сказала, ну, готуйтесь так, що може допомога бути скорочена, а може її не бути, таке теж можливо, з різних причин. Ну, раптом розширення буде війни по всьому світу. Ну, наприклад, Північна Корея буде нападати на Південну Корею. Китай буде розширювати гібридну агресію проти Сполучених Штатів Америки в різних точках. Або Філіппіни можуть вибухнути. До речі, після візиту Сі Цзіньпіня американці сказали, що вони захищати і Філіппіни в тому числі будуть. А що ми тоді будемо робити? Тому ми повинні, знаєте, робити в першу чергу, що у нас є. Я завжди на це наголошую і продовжую наголошувати. Американці ж, вони люди з таким мисленням,
практичним, який базується на, знаєте, протестантській етиці, на якій, яка і зробила, в принципі, Сполучені Штати великою країну. Сам собі допомагай, і тобі теж допоможуть, можуть навіть більше. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі допомагати будуть менше. Так? Ну, наприклад, це що, американці повинні вирішувати питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які виконують державне замовлення? Ні, не американці. Це Шмигаль давно повинен вже вирішити, а він досі не вирішив. Вже Міністерство оборони 2 тижні тому підписало разом з виробниками, які приходили з ним, постанову, яка вирішує всі питання щодо оподаткування прибутку підприємств, яке виникло через плутанину в постановах, які наклепав той самий цей же кабінет міністрів. Що це американці повинні вирішувати? Це американці повинні вирішувати розширення виробництва зброї в нашій державі? Ні, не вони повинні вирішувати. Це ми повинні розуміти, що це нам потрібно. І не витрачати гроші на бруківку, на все, що там тільки заманеться. А ресурс повинен спрямовувати, в першу чергу, виробництво зброї, яке дозволяє переносити війну на територію Росії. Тоді, ну, знаєте, ми не будемо валідол пити, дивитися, що там допомагають, не допомагають. Ми повинні жити в декількох сценаріях. Головний сценарій, ну, робочі, що допомога взагалі може бути скорочена. Питання в тому, що ми робимо. Пане Тарасе, от до того, що ми робимо, ми ще обов'язково перейдемо. Я хочу про це у вас теж розпитати і поміркувати разом із вами. Але от трішечки про допомогу і про ну, таку перспективу нашу в цьому плані. Все ж таки, я хотів би, аби ви заакцентували увагу. Ось можливе звуження допомоги. Це зараз версія, так би мовити, чи от на ваш погляд як аналітика із ну, великої кількості якихось політичних сигналів, це вже фактично прогноз? Ну, така ймовірність існує. Я не можу сказати, така ймовірність існує. Ну, дивіться, знову таки, щоб ви розуміли, от подивіться на нас от збоку. Да? От приїжджають американці, все чудово вони знають про нашу державу. Так? Вони знають, скільки ресурсу є, скільки можна вирішити і так далі. Вони теж не хочуть витрачати свій ресурс на, наприклад, на підтримку олігархів. Навіщо це їм потрібно? Ну от питання, нещодавно Національний банк нарешті прокинувся і знову під тиском МВФ, які почали запитувати, а чого у вас не повертають валютну виручку, у них 180 днів стоїть у сировини, у тих, хто експортує сировину. Нарешті поставили 90 днів. Можна це швидше було зробити? Можна. Виходить міністр фінансів, да, який як здрасті, починає говорити, що от за кордоном залишився 12 мільярдів доларів. Так, а ти чим займався весь цей час? Тобі підпорядковано податкова, митниця і так далі. Ти хто? Ти там що, портфель тільки носити? Так і навбіса такий міністр фінансів. І американці ж чудово знають, що всередині країни є куп... Пане Тарасе? Чути мене? Так, знову буквально кілька слів випало з ефіру. Я попрошу вас повторити от останнє речення. Американці ж знають, що всередині країни є купа ресурсу, який може використаний на підтримку, в тому числі, економіки, розширення виробництва і так далі. Звичайно, що вони не хочуть витрачати зайві гроші. Чому? Тому що вони розуміють, що американські платники податків з них запитають, чого ви фінансували те, що можна було не фінансувати. І що робити для свого захисту? Тому що американці запитують, чому Америка в 41-45 році впахувала на ВПК, мала карткову систему перерозподілу продуктів, не могли купити, наприклад, новий автомобіль і так далі, тому що все йшло на оборонку. А чому українці цього не роблять? От такі питання ми повинні вирішувати всередині країни. І тоді ми не будемо, знаєте, хапатися, думати за серце, що воно там голосується, не зголосується. Ми не контролюємо голосування в Конгресі. Ми не контролюємо американську політику. А ризики такі існують. Але ми повинні робити самі ставати сильнішими. Коли стаємо сильнішими, тоді питань у конгресменів буде все менше і менше. Тому що вони будуть бачити, що є конкретні кроки
нашої влади і нашого суспільства. Ось що ми повинні розуміти. Я вам скажу, як це виглядає з боку американців. От припустимо, я завжди такий приклад наводжу, не знаю, у вашому каналі чи ні, але такий достатньо показовий. От, наприклад, ви йдете в продуктовий магазин, так? Стоїть на вході чоловік, 30-40 років, ну ви бачите, що не інвалід, і просить у вас гроші на хліб. Що в таких випадках у більшості відповідають люди цій людині? Іди зароби гроші, що ти у мене просиш? От так от і американці на нас дивляться. І тому от такі от питання стають, коли що ви робите самі. Коли ви бачите ці ремонти доріг, які нафіг не потрібні в містах, які далекі від фронту. Так? Або озеленення, або бруківка. Я вже мовчу про митницю, цю чорну діру нашої економіки. Там приблизно 10 мільярдів, якщо дуже постаратися, долари спокійно можна знайти. Ось ми повинні вирішувати, ставати бути ефективними. А так, якщо ми далі будемо продовжувати, ймовірність того, що буде скорочена допомога, досить велика. Буквально за хвилину до наших способів ставати ефективнішими, але іще буквально кілька моментів, пов'язаних із міжнародним треком, із цим візитом. Що, на ваш погляд, має з'ясувати Остін у Києві, чого не можна було обговорити чи з'ясувати в розмовах? Тому що, ну, буквально напередодні в нього була розмова із Умєровим, і тепер він уже в Києві. Ну, дивіться, Умєров – це міністр оборони. Все ж таки за військо і ситуацію відповідає Залужний. Я думаю, що там зустріч буде, скоріш за все, з Генеральним штабом, так? Тет-а-тет. Ну, багато чого можна там дізнатися. Тому що, ну, Умєров, в принципі, знайомий з ним, він же на Ранштайні з ним. Знайомився, так? Да? І тут вже, ну, конкретні речі будуть обговорюватися, обстановки, те, що називається з перших вуст. Те, що під час телефонних розмов завжди можна охопити, зустрітися з керівництвом, мабуть, цього Генерального штабу і зрозуміти, що взагалі конкретно відбувається. Візит нещодавній британського міністра закордонних справ Девіда Кемерона треба якось в одну систему ставити загалом. От зараз Остін приїхав, Кемерон приїжджав, заява була, до речі кажучи, Пісторіуса, теж міністра оборони німецького про збільшення допомоги Україні певною мірою, щоб компенсувати таке зависання і певну паузу американську. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Україна, от що американці, англосакси в першу чергу, відкрили для українців вікно можливостей. Це вікно можливостей, тобто що ми стаємо частиною Заходу і так далі. А як скористатися такими можливостями, повністю залежить від України. Якщо ми не користуємось, то вибачте, будь ласка, хто вам доктор? Або от, наприклад, стосовно можливості. От Європа відкрила нам фактично кордони щодо там квотування продукції і так далі. Скасували всі квоти. Чи скористалася Україна, створюючи нове виробництво, щоб... Пане і наш Тарасе. Уряд. Забезпечення... Так, чути мене? Так, так, так. Ви в ефірі. Продовжуйте, будь ласка. А чим займається Україна замість того, щоб цих можливостей? Забезпечують інтереси купки агробаронів, так? Які скидають зерно, потім псують стосунки з Польщею, з нашими сусідами. Ми маємо тепер проблеми з нашими сусідами. Хто цим повинен займатися? США повинні займатися? Європейці повинні займатися? Ні, цим повинна займатися Україна.